передовсім, то є втрата батьків, як фізична втрата батьків, так і соціальна втрата батьків. Батьки померли, батьки виїхали на заробітки, мама виїхала на заробітки, розлучилися батьки. І як наслідок того всього виникає безконтрольність. Скажемо так, найбільшими явними порушниками це є така луцька філія ДЗОВ «Айтани». 21 об'єкт перевідрено, з яких 13 об'єктів, на 13 об'єктах порушено ліцензійні вимоги. І волинська філія приватного підприємства «Лотос». Перевірено 6 об'єктів, з яких на 4 об'єктів діяльність здійснюється з порушенням ліцензійних умов. Зокрема, в приміщеннях закладів охорони здоров'я, спортивних, культурних, навчальних закладів, органів державної влади місцевого самоврядування, культових будівель, споруд, авто та залізничних вокзалів. І ми пропонуємо обмежити розміщення грального обладнання на відстані не менше як 100 метрів від даних пунктів, які були перераховані. Сьогодні ми зустрічаємо і вітаємо наших важкоатлетів, які виступали на чемпіонаті світу в Южній Кореї, в збірній команді України, а це троє важкоатлетів: Юра Чекіда, Коля Гордійчук і Надя Миронюк, які в складі збірної команди України вперше за історію волинського спорту три спортсмена виступали на чемпіонаті світу. О, вже скоро нові Олімпійські ігри, вже на слідуючий рік відбіркові вже чемпіонати підуть. І треба знову захищати честь держави, а держава, ну, тим більше керівництво волинське, до цих пір не розрахувалося з дівчатами. Вони обіцяли їм квартири. Навіть от Юра, наше молоде дарування, як говориться, бачачи ту перспективу, що він, може бути, через 50 років получить квартиру за те, що це саме, що виступає, так чи ні, то йому, мабуть, не захочеться тут на Волині залишатися. Чуєте? Отак ви і працюєте. Тиждень для того, щоб дати відповідь першому заступнику голови ОДА. Тиждень! Ви чуєте мене? Чи ні? Повністю всі результати в понеділок після апаратної наради в мене на столі. Ви особисто, ви чуєте мене чи ні? Органи наші самоврядування, які видають цю земельну ділянку, значить, пишуть, що лінія буде власником цієї земельної ділянки, буде зроблений винос. Таким чином розташовують і кладовища під лініями електропередач, що буде зроблений винос, і магазини. А потім цей винос абсолютно не робиться. І дозволяється будувати будинок. А для чого ви дозволяєте ще раз? Не давайте дозволу. Сніт. Де? Тарас Іванович, чуєш, що я сказав? І однозначно, виключення не може бути нікому. А то в нас починаються масиви, жилі, там понапродавали тих земельних ділянок. І потім починається, а ми не знаємо, що нам робити. Тут черги стоять. Від кооперативу, від мами, від папи, від дідусі, від бабусі. Берете гарантійні листи. Що це за норма брати гарантійний лист? А потім все. Це вважаєте, що п***ина. І ми ж розуміємо, про що.